Yes, Rasus again. Yes, Rasus Matle. Oh no. Yes, Rasus Ma. What? Yes, Rasus. Oh, again? Yes, Rasus Masal Kartubutnia. Плеснувши краску із стакана. Я показав на блуд студня. Косіє сокулі океана. На чешує жестяної риби. Прочолі озови нових куб. А ви, ноктюн, зіграть змогли би? На флейтне водосточний труб. Thank you.